У Тернополі влаштували показ документального фільму «105-та бригада». Це історії бійців Тернопільської 105-ї бригади територіальної оборони. На показ прийшов один з героїв фільму, тернополянин Микола Грушецький. Чоловік розповідає, знімалися в перервах між бойовими завданнями. Ми виїжджали певну кількість кілометрів від зони проведення свого завдання на відпочинок. І в цей момент якраз приїхали репортери, наші друзі, побратими, щоб знімати цей фільм. Ми були спочатку, звісно, дуже вражені, бо хто ми такі, то ж про нас фільм знімати, ми прості хлопці. Вони кажуть, ні, ми хочемо зняти про своїх хлопців, про добровольців фільм. І нам було це дуже приємно. Пресофіцер 105-ї бригади Юрій Кульпа розповідає, кіно зняли під час проєкту «Готові до спротиву» командування сил територіальної оборони. Фільм складається із 16 історій військовослужбовців. Кожна історія не повторна. Такі фільми, вони не мають зайвих фарб, зайвих прикрас. Для них не потрібно особливого монтажу, тому що це реальна історія, реальні кадри. І цю історію, і ці кадри повинні бачити люди на мирних територіях. На них повинні навчатися наступні покоління, яким дістанеться у спадок країна. Подивитися фільм про захисників прийшла студентка Владислава Рева. Вразила найбільше їх хоробрість, те, як вони кожного дня змагаються з ворогом, як вони морально витримуються. Знала і знаю деяких бійців з цієї бригади. Показ влаштували в Західноукраїнському університеті під час другого дня всеукраїнського туру «Дні кіно від ТРО».